Ми готувалися до цієї гри, ви знаєте, хотіли після Ворскли, щоб побачити, скільки людей прийде, і готувалися, щоб цим раз не вдаритись, тому що ви знаєте, яка команда в нас сьогодні амбіційна вона і десь трохи фінансових проблем, але такого, що вони не прийдуть, ми не могли подумати. Вони прийшов лист на Федерацію футболу, прийшов лист на наш клуб, що в зв'язку з фінансовими труднощами команда на матч не приїде. Це не говорить про те, що вони знімаються, просто на цей матч. Таким чином, ФК Тернопіль чекає на констатацію технічної перемоги 3-0 та зарахування 3 очок в актив команди. Оминаючи гру із енергією з Нової Каховки, муніципали Тернополя зосереджуються на тренуваннях. Чи прийде на користь, то я скажу одно, думка двойна. По-перше, з одної сторони, добре, що нема, бо ми уставши, ви бачите, у нас і студентські ліги, зараз ми в Чернівцях грали, і Ворскла багато у нас сил забрала. І зараз у 5 у нас вівторок ми виїжджаємо на студентську лігу у місто Київ, граємо з харчовим університетом. Ну і готуємося до команди «Гірник». Ну, я вам скажу одно, що, щоб ми знали, чи на пользу буде, то покаже результат з «Гірником». Як ми там зіграємо і що воно буде. З «Гірником» із Кривого Рогу, який також є одним з лідерів другої ліги, ФК Тернопіль зіграє на виїзді в суботу 16 листопада.